Накинувся та відрізав голову на Закарпатті психічно хворий племінник криваво розправився над тіткою. До поліції надійшло повідомлення про умисне вбивство жінки в Берегівському районі. Син загиблої повідомив поліцейським, що виявив мертвою свою 62-річну матір. Поліцейські з'ясували, що до смерті потерпілої причетний її 18-річний племінник. Він має інвалідність через вади психічного розвитку. Після смерті батьків фігурант справи був переданий під опіку тітки. Того вечора, перебуваючи за місцем їхнього спільного проживання, він взяв сокиру та на її жінці тілесні ушкодження, які виявилися несумісними із життям. Зранку 18-річного чоловіка помічено до спецпалати Виноградівської лікарні, де він перебуває під наглядом лікарів та під вартою поліції. Йому інкримінує частину першу статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. У справі триває слідство.